Піснична Вікторія Матвіюк співає пісню про літо на сцені фестивалю «Весняний первоцвіт». Пісенний конкурс всеукраїнського масштабу у Рівному проходить уже в 12-те. До міста приїхала активна співоча та творча молодь, аби здобути першість та зробити крок до великої сцени. Коли сонячний впав, зайчик на землю упав. Він засміявся, кульбабкою став. Хочу в майбутньому бути співачкою і побувати на сцені кожного разу. Не приховує хвилювань і учасниця фестивалю «Весняний первосвіт» 12-річна Юлія Кондратюк. Каже, музикою займається давно, втім кожного разу на сцену йде з острахом. Адже намагається відкритись слухачеві максимально. Я займаюся вокалом 6 років, я дуже люблю вокал, займаюся вільний час, ну і на репетиціях, звичайно. І сюди я хотіла дуже розвиватися, і мені вчителька запропонувала піти на конкурс. І я погодилась, хочу пов'язати з вокалом своє життя. На всеукраїнський фестиваль «Весняний первосвіт» з'їхалися понад 500 учасників з 8 областей України. За словами засновника фестивалю Андрія Пастушенка, захід створювався для популяризації української пісні, а також, аби підтримати талановиту молодь. Можна назвати, що постійно до нас їздить Волинська область, Сумська, Київська, і цього року ще і Хмельницька додавилась, а ці області ближні постійно їздять із усіх районів нашої області. Багато дуже дітей, це як солісти, так і дуети, тріо, і вокальні ансамблі, і хори. Організатори фестивалю кажуть, що з кожним роком кількість учасників збільшується, адже участь у фестивалі – це крок на велику сцену. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.